Вітаю, в ефірі телеканал «Відкритий». Мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про економічну ситуацію під час воєнного стану. У нас в гостях президент асоціації «Дніпровський банківський союз» Володимир Косюга. Пане Володимире, вітаю вас у нашій студії. Навзаєм. Досить давно у такому форматі з вами не спілкувалися. Почати нашу розмову я хочу із такого загального питання. От, в принципі, з 24 лютого економіка не тільки України, не тільки країни-агресора, країн-терориста Російської Федерації зазнала кардинальних змін. Загалом світова економіка змінилась фактично за цей місяць. От у зв'язку з цим питанням, ваша загальна оцінка – наскільки ці зміни, перерозподіл ринків, зміна імпортерів-експортерів, там про північний потік всі забули і таке інше, наскільки це є, наскільки такі зміни, от вони розраховані, навіть не розраховані, наскільки вони є довгостроковими, чи можливо повернення до тих схем, які були, власне, до 24 лютого? Ну, по-перше, треба відзначити те, що світова економіка переживає кризу, якої в неї ще не було. Тобто такі відбувалися події і в Другу світову війну, і була велика криза там 72-го року, але це була економічна криза. Але такого, яке викликає розриву таких економічних зв'язків, зниження виробничих потужностей, а також міграції. Тобто на сьогодні в Європі найбільша міграційна криза. Європа на сьогодні каже про те, що вони дуже важко переносять такі міграційні проблеми. Навіть і порівняні з 2015 роком, 2014-2016, коли були відповідні біженці з Близького Сходу. Ні, це ніяко, навіть близько це не схоже. І, по-друге, дійсно, на сьогодні йде перерозподіл світового ринку, і деякі, скажімо так, лідери, які займали свої ниші у виробництві, у постачанні енергоресурсів або виробництві якихось товарів, вони на сьогодні змінюються. І це дійсно не питання року або двох, а навіть десятиріч, тому що після того, як війна закінчиться, після того, як буде підведені всі її ітоги і зроблені виводи, а також пораховані суми в репарації, контрибуції, після цього економіка буде передивленась, перероблена на загал, тому що знизити отакі енергозалежні ризики, в яких знаходилася Європа до 22-го року. Ну, а власне, от ви говорите про енергетичний ринок. Це от найбільше воно вдарить, те, що відбувається, цей напад, збройний напад Росії на Україну, вдарить в першу чергу по Росії. І чи можна говорити, що внаслідок цього можуть виграти навіть якісь інші країни? Скажімо, ми знаємо Сполучені Штати, це відповідний газ, який дорожче коштує, відповідно. Енергоносії є у таких країнах, як Венесуела, хоча вона досить сильним чином залежна від тієї ж Росії. Є Близький Схід. От зміни енергетичного ринку, хто буде у мінусі, хто буде у плюсі, чи можна тут говорити про щось? Тут треба казати про деякі періоди, тобто краткострокова перспектива, середньострокова і довгострокова. Якщо ми розуміємо, що останні там 10 років країни Європи, вони передивлялися свій енергетичний баланс, тому що була прийнята концепція на розвиток альтернативних джерел, але деякі держави, наприклад, Німеччина, вони прийняли за догму те, що поставки дешевого російського газу будуть там дуже довго надходити, тому вони переробляли свою економіку якраз під те, що вони будуть завжди купувати дешевий російський газ. Тому ми бачили Південний потік перший, Південний потік другий, там з іншого боку Туреччина, яка там дуже активно почала відбудовувати свій альтернативний шлях поставки енергоносіїв до Європи. І дійсно, таким чином вони, з огляду на економічну доцільність, вони попали в залежність до Росії. І на сьогодні близько 40% енергоносіїв в Європу постачає таки Росія.
Тому ці ризики вони є, і вони вже стрільнули, і вже є рішення уряду Німеччини про те, що до кінця 2022 року вони знищать на третину, знижуть свою енергозалежність від Росії, а вже до 2024 року вони повинні повністю відмовитися, бачите, не скоротити, а відмовитися від споживання російського газу і російських енергоносіїв. І тут питання, в чому, чим її будуть заміщати? При тому, що Німеччину не можна назвати ворожою країною до Російської Федерації. Вони до останнього моменту вони сподівалися на те, що ситуація не буде критичною, але все ж таки німці, вони вже проходили через цю ситуацію, і вони розуміють, що повертання не буде. Німеччина в 45-му році отримала пакет санкцій, який на сьогодні, можна сказати, схожий на той пакет санкцій, який отримала Росія, але в них не було економіки, а в Росії ще є економіка, і вона на сьогодні працює. Ну, до речі, найбільш такі жорсткі санкції, якщо ми говоримо про Німеччину, були з результатом все-таки Першої світової війни. Ми розуміємо, в принципі, ці санкції стали однією з причин, в принципі, приходу до влади Гітлера і, відповідно, розв'язування Другої світової війни. Неможливо, але не будемо про історію. Неможливо накладати цю кальку, і більше того, що там Гітлер з'явився після санкцій, а тут Гітлер з'явився до санкцій. Ну, що так, все так. Нормально. Якщо дивлячись на те, яким чином буде перерозподіл світового ринку енергопостачання, то ми дійсно кажемо в першу чергу про Європу, тому що у неї максимальна залежність від поставок носіїв з Російської Федерації. Але тут теж не все однозначно, тому що якщо в короткостроковій перспективі так дійсно треба шукати якісь швидко і дуже дорого шукати замінники, то в середньостроковій перспективі ми бачимо, що ми не враховуємо те, що не тільки Росія, навіть на євроазійському континенті є залежі таких газу та нафти, тому що у нас є Середня Азія. Так, Азербайджан у нас є. Азербайджан, так. У нас є Туркменістан. От. І на сьогодні Туркменія може поставляти напряму багато газу, який на сьогодні зафрактований і скуплений Росією, тому що в них нема іншого шляху поставки. Вся 100% газ йде тільки по російським трубам. Але якщо буде поставлено питання про альтернативного шляху, то так же само буде відбудований якийсь газопровід, який буде йти не через територію Росії. Третє, ми ж не враховуємо, що навіть на території України є дуже багаті залежі сланцевого газу, і при вартості газу більше там $100-150 тисячу кубів, це вже доцільно його видобувати, і одним з причин навіть вторгнення в 2014 році було сказано про те, що компанія Shell почала розробляти свої проекти в Україні щодо видобутку сланцевого газу. Одна з найбільших компаній, яка видобуває, власне, так, корисні так. копалини. І після перемоги України дійсно повернення до цього питання, воно ймовірне, і це значить, що Україна буде з держави, яка споживає імпортний газ, вона становиться експортером і може закривати оці необхідні об'єми газу для Європи. Після того в нас ще є шельф Чорного моря, який дійсно дуже багатий газом, і він ще не розроблявся там в промислових об'ємах. Тому в короткостроковому, ще раз кажу, періоді це дійсно проблема, її будуть вирішувати шляхом і скрапленого газу, і шляхом зняття санкцій частично там з Ірану, з Іраку, з Венесуели, можливо, там нарощування об'ємів добичі стран ОПЕК. Але глобально це питання таке, що є багато альтернатив російському газу навіть на території Європи. Не кажучи про те, що в світі всі поставки Росії займають там близько 1.5-2%, а там по окремим поставкам до 11%. Угу. Ну, 11% – це не 50, не 40, тому їх заміна… Тобто вона... це не критично?
Відчутно, але не критично. Відчутно. Більше того, ми ще раз кажемо, що вся світова економіка дивиться на альтернативні джерела, дивляться на те, щоб признавати атомну енергію екологічною. А Україна в цьому плані, вона є лідером, тому що найбільші, скажімо, поклади урану, який можна переробляти на ядерне топливо, є в Україні. От, і навіть не маючи своїх можливостей для переробки в твели, ми можемо здобувати, віддавати на переробку і отримувати робочі інструменти, а 15 наші 4 атомні станції, 15 блоків можуть виробляти дуже багато енергії, яку Україна не споживає. А в зв'язку з тим, що на сьогодні Україна вже знаходиться на остаточному етапі синхронізації своїх мереж з європейськими, ми можемо її продавати і тим самим підтримувати євросуспільність і їх залежність від російських енергоносіїв знімати. Так, пане Володимире, в принципі, якщо підсумувати те, що ви сказали, ми це говоримо більше як плани на майбутнє, це як якісь, можливо, прогнози, що буде. От хотілося б про ту ситуацію, яку ми маємо зараз, дуже складна ситуація. От і загальна оцінка, знову ж таки, цікавить ваша думка. От на сьогодні, кінець березня 2022 року, від тієї збройної агресії, що відбулася, яка от країна, про економіку України ми ще поговоримо. От якщо говорити, можливо, Росія, можливо, інші країни, хто найбільше втрачає? Це сама Росія? Ні. Найбільше втрачає саме Україна, тому що... Ні, про Україну ми, я ж кажу, поговоримо, якщо Україну винести за дужки. Дивіться, ну, а вже ж. А вже ж, тому що прямих втрат на сьогодні у Росії не дуже багато. Ну, тобто вони не мають таких розвалин міст або розрушеної інфраструктури, яку має Україна. Вони не втратили там до 30% ВВП, як Україна. От. Але у них перспективи дуже погані у середньому-срочному та довгосрочному там горизонті, тому що ті об'єми виробництв, які були виведені і будуть вже виведені з Росії, вони приведуть до довгострокової стагнації, втрачання робочих місць, безробіття і девальвації національної валюти. Тому у Росії на зараз, наразі на цей період, втрати в рази менше, ніж в українській економіці. Та і порівняти українську економіку з російською, ну, це важко. От євроспільнота і весь світ несе втрати, тому що дійсно розрив ланок сталих економічних зв'язків, тих, які були, здорожчання енергоносіїв, воно вдарило по карману пересічного і європейця, і американця. Але на сьогодні весь світ показав свою консолідацію, солідарність і готовими відповідати на ці виклики своїм майном, своїм гаманцем. І тому я вважаю, що, ну, війна – це завжди економічна категорія. Це завжди спочатку починалося як велика агресивна, там, чи велика, чи маленька агресивна держава нападає на іншу, а тоді вже починається боротьба економік. Тому українська економіка дійсно вона програє російській, але світова економіка, європейська економіка, вона в декілька разів більше, ніж російська економіка. Якщо у них не буде зовнішньої підтримки, на що вони дуже розраховують, ми знаємо. Ну, це Китай, тобто така все. Позиція. І Еритрея. Ну, тобто, хтось із них повинен дати дуже багато грошей. Ні, ні, я маю на увазі, що Китай себе зараз позиціонує як більш така нейтральна країна, якщо Китай... Китай дуже уважно дивиться на що відбувається, але Китай не зацікавлений в тому, щоб Росія вийшла з цієї війни переможницею і з більш крепкою економікою. Тому Китай не буде вмішуватися, а якщо буде, то дуже-дуже непомітно таким чином, щоб не переламити ход історичної цієї битви. Тому... так, Росія, мабуть, постраждає найбільше. А до речі, от стосовно того, як може Росія постраждати, якщо ми говоримо про таку короткострокову перспективу, це, ну, ми бачимо курс валют, який є, да, долар там 120 десь був. Ні, вже не 120, вже долар менше 100, і вчора відкрилися це, торги. Ну, це офіційний курс, так, я розумію, там вже дивіться, є. Там питання на сьогодні, це маніпуляції ринком, і на сьогодні Росія прикладає дуже багато зусиль для того, щоб надати картинку, яка буде там
доводити своєму громадянину про те, що Росія стабільна, як ніколи. Ну, це за рахунок золотовалютних резервів? Чи... Це і за рахунок цього, за рахунок маніпуляції з розрахунком за енергоносії, тобто, що ви будете розраховувати рубля. Так, була, здається, да, вчора заява, що розрахунок у рублях. І це мовітон, це неможливо, але ринки зреагували таким чином, що рубль стає рублі-доларом. Ну, нефтерублем. Угу. Був вже нефтедолар, а нафтодолар, а тепер буде нафторубль. Угу. От. І на якийсь час ринки зреагували таким чином, що навіть рубль на 7 долар впав на 7 рублів от, по вартості. Але це все... все-таки якісь інфляційні моменти, можливо, щось подібне на дефолт 98-го? Чи буде і дефолт, буде. Угу. Буде інфляція, буде і стагнація, і девальвація. Жодного прикладу на сьогодні, щоб держава, яка отримала такий зашморг санкційний, вона могла нормально економічно розвиватися, нема таких прикладів. Ті держави, які отримали в рази менші санкції, вони досі не можуть оговтуватися. От. А економіка Росії, вона дута. Вона дійсно імпортно залежна, вона там сировиною торгує. І так вона може зробити проблеми тільки на тому сегменті, на якому вони найдешевші. Але найдешевші, як кажуть, це не завжди найкращі. От. Тому дійсно вони в цьому році вони будуть за рахунок натурального господарства виходити, а в наступному році питання буде дуже високе. Ну, дуже високе, і там питання в тому, що а чи лишиться Росія в тих там кордонах, в яких вона вступала в війну з Україною, тому що дуже багато претензій територіальних залишилося навіть після Другої світової війни. Ми знаємо. Ну так, мирного договору з Японією досі немає, через Курильські острови. Ми бачимо, що Азербайджан на сьогодні вже підняв питання Карабаху, що вже там почали активні дії. Грузія має свої претензії, Молдова вже визнала. Осетія, Абхазія, Придністров'я, так, ці конфлікти, які ще з 90-х, кінця 80-х. А далі питання все ближче і ближче до західних кордонів. А там 1,5 мільйона квадратних кілометрів своєму вважають Китай ще з династії Дан. Так що все дуже-дуже на сьогодні хитко, і тому з одного боку це не може там не радувати українську душу, а з іншого боку це вказує на те, що Путін буде йти до кінця, і нам каже, найважче в нас ще попереду. Так, ну, тобто відступати як загнаний звір фактично. Йому нема куди. Десь криса буде займатися коротак. Можливо, якийсь період для там, стабілізації ми отримаємо, але треба розуміти, що ми зараз знаходимося в ситуації, як була там 30-літня війна, 100-літня війна, коли вона затихала і піднімалася різними періодами. І, ну, Треба додавити mm-hmm. цього звіра, і щоб він перестав в історичному плані існувати як загроза всьому цивілізованому світу. Ну, навіть, скажімо так, не як Путін, як конкретна фігура, да, як конкретна людина, да, а загалом мислення, скажімо так, імперське, да, постімперське. Пан Володимире, щоб перейти до теми економіки України, я пропоную все-таки підбити цей блок, те, що стосується світу, те, що стосується європейських країн, от, зокрема, європейських країн, ми так трохи торкались цього питання. Як війна позначилась саме на європейських ринках? Чи можна оцінювати, що вона позначилась однозначно негативно, скажімо, на ринку Британії, на ринку Німеччини, на ринку Франції. Тобто, ваша от оцінка цього? Так, ну, є дійсно негатив, який в різній степені він відображається, але найбільш страждає економіка Польщі. От, і страждає не... І міграційна криза, те, що ви сказали. Ну, вони прийняли близько 2 мільйонів, 1,5 мільйона, і на сьогодні їх треба утримувати. От. І за це їм велика дяка, тому що дійсно така ситуація, війна, вона покаже, хто тобі друг, а хто тобі колега. От. Там дуже специфічна реакція Угорщини. Там. Ну, ми пам'ятаємо, так, Угорщина, прем'єр Орбан, да, його, скажімо так, проросійська позиція певною мірою. Ну, можливо, да, ми розуміємо позицію Сербії. От, і вони, мабуть, найменш страждають на сьогодні від ситуації, тому що вони приймають біженців з одного боку, з іншого боку вони отримують там кістку з лап узурпатора, і тому вони на сьогодні там утримують свою економіку більш-менш в такому стані.
Ми бачимо, що деякі страни вони виділяють великі кошти на підтримку України. І це і Британія, і це Франція, і навіть Німеччина, яка надає і зброю, і інші гуманітарну допомогу. На сьогодні Італія і Іспанія з Португалією, вони знаходяться в такому нейтральному стані, тобто від них нема такої глобальної підтримки. Ну, що ми маємо ще? Грецію ми маємо, Болгарію. Ну, єдине, що про Італію можна сказати, прем'єр виступив з підтримкою тієї ініціативи, щоб Україна стала асоційованим членом ЄС. Так, ну, це ситуація. Ну, я не кажу, що вони там суперники. Ми розуміємо, що до останнього утримувалася Німеччина і Франція, які утримували ситуацію в тому, що не потрібна ще додаткова ще одна держава в ЄС. І це зрозуміло. Вже на прикладі Польщі вони побачили, що можуть робити пострадянські економіки, тому що ще там 20 років тому Польща була розрушеною економікою нещасно. Сьогодні це шоста економіка Єврозони. Uh-huh. От. А якщо ще й зайде туди Україна, то те, як казав один, це буде слон і маленьке слонення, які дійсно розтопчуть всю європейську лавку, тому що разом з поляками ми будемо мати близько 100 мільйонів населення, а це вже п'ята частина буде Єврозони. А з українськими, скажімо, ресурсами природніми і можливістю працювати, потенціалом Євросезони, ми дуже швидко посунемо лідерів Єврозони. Пане Володимире, щоб все-таки час обмежений, от хотілося б про економіку України. Що означає її, по-перше, знову ж таки, ваша загальна оцінка того стану економічному, в якому перебуває Україна, і що означає переформатування економіки під час саме воєнного стану? Ну, перше, дійсно, це катастрофа. Це катастрофа, тому що ми за місяць лишилися без третини своєї економіки, і це з об'єктивних причин. В нас дуже, скажімо, економічно активні регіони, вони на сьогодні не можуть виробляти ВВП, якби не можуть сплачувати податки. І дійсно, на сьогодні, ну, це схід України, який був завжди економічно активними, і дуже багато підприємств на сьогодні навіть вже зруйновані. Ми знаємо, що відбулося в Маріуполі, що перестав існувати Азовсталь, що ММКІ на сьогодні не зможе оговтуватися. Ми знаємо, що з Харковом відбувається, з Сумихімпро. Тобто це монстри, це такі секторальні виробництва, які приносили в бюджет України дуже багато коштів. Вони сьогодні не просто зупинені, вони вже деякі не підлежать відновленню. Угу. По-друге, один з сегментів експортного потенціалу України – це сільське господарство. І ми розуміємо, що наразі вже квітень на порозі, і вже повинна бути посівна йти повним ходом, але вона не відбувається. Ну, у нас оголосили, щоб бути справедливим, тільки вчора от по Дніпропетровській області старт посівної. Ну, ми розуміємо, так, що посівна – це не тільки, скажімо, якісь там, я не знаю, рослини, да? Це в першу чергу, мабуть, паливно-мастильні матеріали. Так, так. Є проблеми із паломастинами, і з засобами боротьби, і з міндобривами, тому що міндобриви ми отримували в більшій своїй частині або з Білорусі, або з Росії. На сьогодні імпорту ні того, ні іншого не буде. І на сьогодні питання теж, як його вирощувати, як збирати. По прогнозам, ми втратимо десь половину свого збіжжя, яке зможемо зібрати. І на сьогодні це теж світова спільнота виносить на загал, тому що якщо Україна не вийде на ринок, якщо Росія не вийде на ринок збіжжя, то наступить голод. Наступить голод, тому що Україна з Росією спільно вони десь надають товарного зерна, там кукурудзи, десь близько на 700 мільйонів на мільярд людей. Тому країни третього світу, Африка, там Азія, вони в цьому році можуть отримати голод. От. І в цьому плані навіть Китай, комуністична партія Китаю, вони проводили засідання пленума про те, що сказали, що вибачте, а чим ми будемо кормити? То не навіть на то, за скільки ми будемо кормити? Угу. Тому що те, що вони питання скуплять, ціни. Так, але якщо буде втричі вартувати зерно, то війна Китаю обійдеться там ще якісь 60-70 додаткових мільярдів доларів, і це там найкраща ситуація, бо вона може достати до півмільярда. Тобто війна, яка нанесе українській економіці
економіці втрати там близько півмільярда, тільки китайській економіці можна нанести теж півмільярда. Розумієте? Так, пане Володимире, ваша оцінка банківського сектору України, от наскільки у нас є зараз стабільними банки, от було також питання стосовно валюти, у нас був заморожений курс 24 лютого, наскільки це вірне, і от питання також чорного ринку валюти. Ну, дивіться, перше, що в мене викликає банківський сектор, це гордість. Тому що, незважаючи на активні бойові дії, банківська система працює. У нас працює система електронних переводів, у нас працюють відділення банків, у нас працюють банкомати, термінали. На сьогодні перерахування в межах України відбувається або день в день, або на наступний день. І навіть в окупованих територіях проходить підкріплення готівкою, і люди можуть отримувати пенсію і мати можливість витрачати кошти на те, щоб там вижити цей важкий період. По-друге, що стосується валютного ринку, це дійсно правильне було рішення, коли було зупинено в перший день всі можливості купувати валюту, тому що це було припинені спекуляції для того, щоб з України не вивезли всю валюту, яка необхідна армії, необхідна для того, щоб Україна розраховувалася по своїм зовнішнім боргам. От. А в третьому, ну, бачив, що дехто знайшов, десь якісь долари, тому що чемоданами повезли. От. І, на жаль, що це якраз ті люди, які повинні займатися захистом України. А що стосується чорного ринку, ну, дивіться, ми бачили вже курс купівлі там 38, продаж 46. На сьогодні ми бачимо, що навіть на чорному ринку там 31 проти 36. Тобто ринок стабілізувався. Той, хто хотів, скажімо, продати долар, він продав. Той, хто хотів купити, він купив і вивіз. І на сьогодні вже в обігу знаходиться дуже невелика сума, тому що нема підкріплення за кордону. Якщо раніше була можливість, скажімо, спекульнути доларом, продати його дорого, а потім дешево підкріпитися в банківській системі, на сьогодні цього нема. Тому дійсно обмінники вони працюють, але вони працюють з обігу. Якщо є, то ну, здати можна завжди долар, а ось купити, по тому курсу, що стоїть, не завжди. По-друге, Україна дає дуже велику можливість своїм репатріатам про те, що можна розраховуватися картками і розраховуватися по офіційному курсу. Ну, якщо ви виїжджаєте за кордон, там, в Польщу, Францію, Німеччину, і у вас є картка, на картці є гривна, ви розраховуєтеся в магазинах свою карткою і отримуєте курс, там останній був 29,5. Так, ну, тобто так. Не 36. Трохи нижче навіть, ось так, це був. Так. Ну, тобто ви отримуєте дійсно робочий курс, і це вказує на те, що банківська система дуже стабільна. Більше того, у нас на сьогодні, завдячуючи нашим західним партнерам, у нас на сьогодні більше золотовалютних резервів, ніж було до вторгнення в Україну окупантів. Тому банківська система – одна з найстабільніших систем, яка на сьогодні працює в Україні, і це гордість. Пане Володимире, 20 секунд, буквально, щоб підсумувати. От прем'єр Шмигаль назвав, що на відновлення, на тому тижні, на відновлення України потрібно буде витратити мінімум півтрильйона доларів. Чи взагалі от можна давати якусь оцінку, скільки? Ні. Я вважаю, що це закидається. Тобто деякі аналітики Єврозони дають, що там від 65 до 140 мільярдів, дехто дає там суму, що 10 мільярдів – це розрушені там житло для людей. Я вважаю, що зараз рахувати, коли ще не припинені бойові дії, неможливо сенсу зовсім. Сенсу немає. Так. Тому це буде займатися дуже серйозна група аналітиків і не один місяць, може навіть не один рік, тому що я вважаю, що сума може бути навіть більшою. Пане Володимире, дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з президентом Асоціації Дніпровський банківський союз Володимиром Косюгою. На все добре. Слава Україні! Героям слава!